За адресою Провулокобора, 13А/8 у Миколаєві відкрилася комунальна установа «Центр підтримки ВПО та ветеранів АТО». Директор, військовослужбовець, ветеран АТО Віктор Мойсеєв говорить, 3 роки тривав процес від ідеї оформлення документів, пошуку будівлі під центр та ремонту до сьогоднішнього відкриття. Клієнтами центру можуть бути внутрішньопереміщені особи, ветерани АТО ООС, їх сім'ї, військовослужбовці, які і наразі проходять службу. Віктор Мойсеєв говорить, подібних центрів в Україні лише 3. У нас сайт, дуже гарний сайт, через який можна буде заходити, кожна наша особа, чи бенефіціар, чи клієнт може записуватись до психолога, до юриста через сайт. Все, у кожного буде особистий кабінет. Це один з варіантів. Наступний безпосередньо приходить в нас на ресепшені, записується, заключає договор і отримує. Послуги, які надаватиме центр, це юридична та психологічна допомога, профорієнтація та сприяння відкриттю власної справи, соціальний супровід. Для військових, ВПО та їх сімей надаватимуться безкоштовно. В даній нашій установі надана така можливість нашим положенням, нашій конституції, надавати платні послуги, але тільки в тому випадку, коли є вільні площі, от, по-перше, це наші клієнти, і по-друге, коли є вільні співробітники, психологи, юристи, ми можемо давати платні послуги, які гроші йдуть в бюджет для розвитку потім перспективи нашого закладу. В закладі облаштовані спортивні зали, приміщення обладнане комп'ютерною технікою, є кімнати для відпочинку та психологічні кабінети для реабілітації клієнтів. Голова громадської організації Асоціація учасників та інвалідів АТО Сергій Гусідя говорить, раніше доводилося шукати приміщення, орендувати, просити, щоб пустили ветеранів позайматися. Тепер є свій центр, де можна поспілкуватися з побратимами, провести зустрічі, майстер-класи. У мене є ветерани, яким цікаво займатися спортом, які можуть приймати участь у спортивних змаганнях. І саме ця спортзал, кімната спорту, кімната здоров'я дасть можливість хлопцям якось реабілітуватись. Наталія Стридінова з чоловіком до Миколаєва переїхали 6 років тому. Відкрили громадську організацію «Допомога вимушеним переселенцям». Говорить, ця установа – чудове місце для психологічної реабілітації дітей та їх батьків, об'єднання всіх категорій людей, яких зачепила війна. Саме цей центр, мені здається, повинен об'єднати людей. Тут і призначено все для дітей, тих, які постраждали і прийшли з тої території, і які знаходяться тут. Ці діти – це наше покоління, яке стоїть після нас. В центрі підтримки створили сенсорну кімнату для дітей та дорослих. Це проєкт Миколаївського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Директорка Віра Гончарук говорить, в Україні аналогів немає. Вона якраз адаптована під те, щоб можна було працювати із дорослим, із дитиною, тому що фокус все ж таки сенсорних кімнат, він йде на дітей з певними фізичними розладами, так, дітей з особливими потребами. А ми все ж таки вирішили, що дуже гарно це буде працювати і з посттравматичним синдромом, і з людьми, які повернулися з війни, і з людьми, які пережили будь-які так бойові дії, тобто переселенці і так далі, і робили її універсальною. Директор департаменту праці та соціального захисту населення Миколаївської міської ради Сергій Василенко говорить, раніше допомога надавалася військовим, ветеранам та ГО у вигляді соціальних виплат. На сьогодні в місті Миколаєві більше 4000 учасників бойових дій саме АТО ООС, то есть взагалі всіх учасників бойових дій близько 6. І більше 5000 внутрішніх переміщених осіб, які стоять на обліку в нашому місті. На сьогоднішній день у нас мало закликів, які надають допомогу саме сім'ям, чи займаються в цілому сім'ями. Там є сенсорна кімната для дітей, одна, як будемо говорити, із кращих на півдні. Там є дитяча кімната, тому там можна приходити сім'ями, діти будуть гратися, або вони будуть займатися в цих кімнатах, а чоловік і дружина будуть займатися поінтересно. У центрі підтримки наразі працює 15 співробітників. Готові приймати клієнтів з 8:30 до 17:15 з понеділка по п'ятницю. Тетяна Макушева, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.